Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і це канал, на якому ви можете отримати всю гаму емоцій. Тому потрібно підписатися. Сьогодні вриваємось на подіум. Шлях би трафив той адреналін у моніторі. Дочекалися. Це, напевно, сказали всі прихильники модельного шоу від нового каналу, тому що стартували зйомки супер-топ-моделі по-українськи. І я так не тямлю цих викрутасів, тому що є топ-модель, є супер-модель, а це вже супер-топ-модель суперсезон, у якому ви помітили притулу. А що він там робив? А все дуже просто, тому що на інстаграм-сторінці нового каналу поділилися тим, що у сьомому сезоні будуть запрошені експерти. Притула – експертна супер-топ-модель по-українськи. Але давайте знайомитися із тими учасницями, з яких проголосували ви. Сьогодні перша частина. І зараз я трішки відкупаю собі дурнів, тому що перша учасниця на сьогодні – це Таня Брик. 109 тисяч підписників, 22 роки і модель у 5 країнах. І Таня під час участі у проєкті виявилася дуже гнучкою моделлю, тому що вміла показати будь-яку емоцію. І моментально вмикалася у роботу. Вона легко перевтілювалася. То Бонні, то Сонька Золота Ручка, то гостя із майбутнього, чи фотосесія на Бонні. І тут вона втрапила у свою стихію, тому що могла перемогти, а вилетіла через велику дупу. Я хочу пожелати, щоб... І об'єм цієї дупи у 102 сантиметри не давав спокою суддям. Це не модель, сказали вони, і це стало причиною відрахування. Тіше, Танечка, не плач, тобі даний другий шанс потрібно скористатися якомога файніше. Друга учасниця – Катя Свинарчук. Учасниця – випускниця другого сезону, яка під час участі у проєкті більше була подібна до їжака. А зараз ви її навіть не впізнаєте. Як? І що? Це ти налажаєш? Перемикаємось на дурнєва, тому що Катя Свинарчук, 231 тисяча підписоти у Instagram, діджитал-інфлюенсер, лайфстайл-блогер, теж із великою дупою та великою зірковою болячкою. Показують мені по телеку пару раз, потім мене замітить Потап, потім мене замітить Алан Бадуєв, і сразу от ці дзвоночки, алло, Катя, забіжи на кліпчик сняти, я, ну, звісно. Зв'язди зустрітились. Ти не ошиблась адресом? Всі вже знають, що я участвувала в супермоделі. А не кожна вторая, да, участвувала. Мене писали молодому буковинцю. Не знаю, наскільки цей курдуплик файно себе проявить у супер-топ-моделі по-українськи, тому що майбутнє із моделінгом вона не пов'язала, вона більше блогер. Але давайте переходити до перчинки, тому що третя учасниця – це Карина Мінаєва. Випускниця першого сезону супермодель по-українськи. Трансгендер, привіт! Ой, мамочки, це точно інстаграм випускниці проекту на новому каналі, тому що майже 10 тисяч підписників, і на сьогодні вона більше не модель, а фотограф. Правда, що ти накликала на себе, ніхто мене не згадає. Ніхто мене навіть не вспомнить. Це дуже тяжко. Як заявляє сама Карина, її особливість у тому, що вона народилася хлопцем, зараз це дівка, зараз це а-ля модель, яка повернулася у проект. Скандал замовляли? Прошу. І четверта учасниця супер-топ-модель по-українськи – це Ірина Ротар, випускниця третього сезону. І для мене Ірина – це привіт, Україна має талант. Привіт, фрік, привіт, треш, привіт, солдат Джейн, яка йшла на базар за бульбою, а втрапила на подіум. Я так з перепугу думала, тетенька, лофера, а потім присмотрелась, думаю, що за ху**. Я обожнюю розбирати інстаграми, тому що її інстаграм – це 44,5 тисячі підписників. Просто учасниця супер-топ-модель по-українськи. Просто модель. І її інстаграм для мене подібний на низькосортний вінчик за 5 гривень. Тому що губки накачала, волосся відбілила, шубку подороже. Тому що саме дороже. Це недорого багато інстаграм виглядає. І ти виглядаєш дешево. Що ти будеш робити у супер-топ-модель по-українськи? Наталка не шарашкає. Для мене вона взагалі тупа, як би тупа малолетка.
Є відповідь на питаннячко, що шарашкає Ірина на супертоп-модель по-українськи, тому що їй файно було би сидіти і коментувати богиню шопінгу. Її взяли, тому що вона троль коментарів і за викрутасний язик. Сміятися теж потрібно, не тільки файно і вправно ходити по подіуму. Прижаті до аристократії, включусь я в пози, в позах я супер. У тебе з клюшкою не виходить. Куда мне на голову надо было? Дети махать на головой ей, чи шо? Настя Панова, учасниця першого сезону, 46,1 тисяча підписників у Instagram, модель та лайф-коуч. Розумієте, як на сьогодні модно? Не просто блогер. А лайф-коуч, яка своїм стилем на сьогодні подібна мені до Джамали у 2013 році. Дівчина, яка перший раз прийшла на проект побороти свій страх, тому що вона була не впевнена у собі, а сміх допомагає у любій складній ситуації, але після Шанхаю я готова до супер топ-модель по-українськи. Що вона покаже? Чому за неї голосували? Будь ласка, напишіть у коментах. Далі головне, щоб у мене не заплутався язик, це сказати. Шоста учасниця Марго Верховцева. Випускниця третього сезону. Ось розумієте, викрутаси у сезонах. То був шостий сезон, але називався він третій сезон. 53,9 тисяч підписників. Дівчина, яка на сьогодні дуже подібна мені до російської актриси Дар'ї Мороз. Їй дуже сильно не пощастило потрапити у сезон із Мотію та ХТЗ, тому що це був 100% булінг у бік Марго Гощі. Ми мінімально з нею общаємося, не обращаємо на неї увагу. Не так в гуші той момент, как бы, що я лицемерів лично ненавижу. Ненавижу, коли за спиною мене та в лицо мені вибиваються, а Гоша – прямий примір неадекватності і мерзкого поведіння. Щоб подивитися на зовнішній вигляд Гоші, яка подібна не тільки до російської актриси Дар'ї Мороз, але й на солдата Джейн, можна було б відзнятися у такому фільмі, серіалі, щось подібне, то як їй могли погрожувати Мотя та ХТЗ? Але то був просто мега скажений скандальний сезон, який було важко для мене складно дивитися, було багато бруду. Ты оскорбляешь, да. Ты кроешь трехэтажным маном. Вы нас обзываете. И слышишь, ты? Да. Да, у меня нет человечности. Да, я называю всех вас злыми собаками. Мне что-то не нравится, надо было ответить. Девочка, мне кажется, что зараз мы спільної думки не дійдемо. Сьома учасниця – це Катя Чичеленко, Чичило, теж випускниця третього сезону, 45,3 тисячі підписників, правдивий, недоправдивий блогер, протеже Нікітюка. І під час участі у проєкті вона теж проявила свій характер, тому що не вміла впоратися із агресією, були конфлікти, були бійки. І саме за такий шкандальний, невгамовний характер їй довелося покинути проєкт майже перед фіналом. Наскільки вона вгамує свої сили і свій характер у супертоп-моделі по-українськи, потрібно нам дочекатися. Ось цей от апокаліпсис, який відбувся вчора, був за батареєю. Ребят, ви серйозно? Якщо я пригадала ці букви, які викликають у вас страх, тому що ХТЗ, Анастасія Леухіна, теж учасниця супертоп-модель по-українськи, твоя темна сторона, написала вона в інстаграмі, знаєте, то так є. Це учасниця, яку я би відправила у проект «Від пацанки до панянки». Ну, знаєте, вже є практика, коли модель потрапляє у проект «Від пацанки до панянки». Але давайте повернемо краще Анастасію, відправимо у проект не супертоп-модель по-українськи, а у проект «Від пацанки до панянки». Я буду цеплятися к тому, чому я хочу цеплятися. Якщо я захочу попускати, буду попускати. Тому що ХТЗ – це ще та шкандальна пані, у якої брудні слова та поведінка. І трішки вона помилилася дверима. Прийшла не на той кастинг і не на той проект. Я думаю, що у проєкті «Від пацанки до панянки» вона би була більш популярнішою і успішнішою. Раціонально, об'ясніть, чого я не должна тебе бити? Останок я
залишила дівчат, які для мене точно топ-моделі. Це Даша Майстренко, фіналістка супермодель по-українськи, 255 тисяч підписників у Інстаграм. Типажна, харизматична і дійсно модельної зовнішності. Учасниця, яка не скандалила, не нила щодо особливих обставин на знімальному майданчику і справді прийшла отримати досвід і нові знання. І хоча вона не перемогла у проєкції, зате вона продовжує своє життя із моделінгом і доволі успішним моделінгом. І від Даші перейдемо до її подруги. Це Аріна Любітєлєва, 73,8 тисяч підписників. Інтернаціональна модель із своїм магазином, точніше, секондом а-ля 7 кілометр. Для мене Аріна – це дуже фактурна модель, і мені було цікаво спостерігати за її шляхом на проєкті та поза ним. Тому що в моделінгу, так, я не дизайнер, не коуч, не експерт, я за такий незвичний типаж. Ну і характер у неї 100% модельний. Розумієте, про що я? Я про філософію її життя, якщо подивитися інстаграм-сторінку та слідкувати за сторіс. І я щаслива, що вона у супер-топ-модель по-українськи. Буду із радістю болівати саме за неї та Дашу. А поки ви задаєтеся питанням, чому Свєтку та Гельцман не запросили, ну а що, потрібно було раніше та голосувати. Голосування було на сторінці нового каналу. Все, проїхали. Ось такі учасниці. Поки що 10. В наступній частині буде ще 10. І ми вже чекаємо, слідкуємо за зйомками нового проєкту «Супер Топ Модель по-українськи» на новому каналі. Обов'язково залишайте свої лайки, коментарі, дизлайки, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Нателла Кірс. Втомилася на телекірс, не знаю, що далі балакати. Дякую, що зі мною. Хейтерам привіт і всім тим, хто залишається, насилає файні, добрі коментарі. Цьомки, лавки, бамки. Mm-hmm.